Закарпатське регіональне відділення Фонду державного майна України згідно з новаціями повинне об'єднатися із Волинським та Львівським із центром у Львові. Керівництво відділення вважає таку реорганізацію неправомірною. Проблему розглядають у трьох аспектах – правовому, політико-економічному і морально-етичному. Ми бачимо грубе порушення норм чинного законодавства України, а саме, в першу чергу, це Конституція України, яка є основним законом нашої держави, яка передбачає, що органи центральної влади створюються на підставі рішення Кабінету міністрів України. Так само це порушення як закону про Кабінет міністрів України, так і постанови Кабміну 1074. Крім того, юридично такі процеси регулюються спеціальним законом і повинні здійснюватися Кабміном, аж ніяк не згідно з дорученням прем'єр-міністра. Як такого акта Кабінету міністрів, ну, в даному випадку, чи розпорядження, чи постанови, на сьогоднішній день нема. Її нема, і яким чином було винесені ці накази щодо реорганізації, ну, не тільки нашого регіонального відділення, а й інших регіональних відділень по Україні, не зрозуміло. Колектив не проти реорганізації, але тільки, щоб вона проводилася виключно, згідно законодавства і в тих рамках. 40 мільйонів у 2018 році, 8 мільйонів вже цього року принесло державному бюджету Закарпатське відділення. Це у 8 разів більше, ніж витрачають на свою діяльність. Тому економічного підґрунтя в реорганізації теж не бачать. Відділення обслуговує більше 400 договорів оренди державного майна. Втрачається керованість і великі втрати у часі і в порядку оформлення документів понесе наш бізнес. Проте найбільшою проблемою вважають скорочення 5 працівників Закарпатського відділення. Не береться до уваги абсолютно думка членів колективу, не береться до уваги думка тих професіоналів, які давно дуже працюють у цій сфері і які дійсно можуть багато чого змінити. Для мене і для мого заступника першого, який давно працює у регіональному відділенні і має досвід державної служби більше 25 років, на жаль, не знайшлося місця, робочого місця у новоствореній структурі. Тому мене ще раз це переконує в тому, що основна мета цієї реорганізації – це заміна керівництва регіонального відділення Фонду держмайна. Від імені колективу РВ Фонду державного майна України у Закарпатській області подали позовну заяву до адміністративного суду з вимогою зупинити дії наказу про реорганізацію, а також звертаються до вищих органів влади втрутитися у ситуацію і не допустити незаконних дій.